В Україні 18-та година в Мукачеві та в Ужгороді розпочалася повітряна тривога. На щастя, тільки навчальна. Бомбосховище на території спеціалізованої Мукачівської школи номер 4 забезпечили аптечками, електрикою, спальними мішками, стільчиками, водою, ліхтарями. На вході людей, які йшли ховатися, скеровували працівники школи. Це сховище розраховане на понад 100 людей. Люди кажуть, сподіваються, що сирени чутимуть тільки навчальні. Страшнувато і дуже сподіваємося, що цього не станеться. Що це тільки учбова тривога і буде дуже добре. Дуже сподіваємося. Добре, що нас попередили зарані, бо не дуже гучний сигнал. Не дуже гучний. Люди, які сидять у хатах і при закритих вікнах, можливо, навіть і не вчують. А от звідки ви дізналися, що саме тут можна сховатися? Ну, ми дізналися із один другому передавали адреса бомбосховищ. У нас саме ближче це, бо ми рядом живемо, і по нашій вулиці 50-м номером. Все. Це дуже страшно. Тривожно, але ми попереджені, що це навчальна тривога, навчальність. Тому не так страшно, я думаю, як тим людям, яких зараз обстрілюють. Закарпатцям розповіли, як діяти під час сигналів тривоги. Перекрити газ, вимкніть світло. Візьміть із собою харчові продукти, медикаменти, питну воду, документи. За можливості, допоможіть дійти до укриття своїм сусідам, дітям та особливо людям похилого віку.